Ви далі подивитесь сюжет від нашої колеги Наталії Чинталян. Наташа, вона така. Вона із брехні зробить правду, вона будь-яку таємницю виведе на чисту воду. І зараз наступний сюжет про мультики. Адже мультфільми тепер змінилися. Вони не ті, до яких ми звикли, наприклад, там, де вовк бігав за зайцем. Зараз і машини літають, і, ну, коротше, там багато чого. Увага на екран. Діти дивляться мультики в першу чергу для того, аби краще розвинути свою уяву та увагу. Нерідко яскраві картинки допомагають впоратись з відчуттям дискомфорту у життєвих моментах. Ну, мій дорослий син, він, в принципі, виріс на дуже ярких, таких інтересних мультиках. К сожалению, сейчас все меньше и меньше, вот, и с младшим так не получается. И я не понимаю, то ли такой разрыв как бы в возрастном критерии. Мультики, которые смотрел старший сын, младшему совершенно не интересны. Молодший Ростислав каже, що після перегляду мультиків та аніме-роликів герої приходять йому у сни. Це другое сниться, це то же саме, як... І два рази мені теж саме приснилось. Велика 4 теж 3 рази вже приснилось. Мультики мають дуже сильний вплив на психічну поведінку дітей. Саме тому ВООЗ встановила норму віку та часу під час перегляду мультфільмів. Відтак, для дошкільного віку – від 3 до 7 років, не більше 30 хвилин. Для молодшого – шкільний вік – від 7 до 10 років, не більше 30-50 хвилин. Старший шкільний вік – від 11 до 18 років, 1-3 години. Психологи запевняють, що мультики бувають правильні та неправильні і можуть мати негативні наслідки. Для того, аби їх уникнути, психолог Оксана радить наступне. Головне правило – мультик не замість мами, а з мамою. Тому що мультфільм – це насправді, він може бути терапевтичний. Мультфільм – це така точка входу у різні види поведінки, різні види комунікації, у різні види стосунків, у різні психотипи і такі поведінкові сценарії. І тому так важливо дивитися мультик разом із мамою, разом з батьками, аби батьки могли робити паузу і коментувати. Дуже популярними зараз стали мультфільми з відсутнім мовленням персонажів. Або навпаки ролики в Ютубі. Among Us, знайти зрадника, Зіг, які транслюють механічні звуки, що з руйнівною силою впливають на нервову систему та психіку. Є дослідження про те, що підлітки, котрі надають перевагу аніме, більш схильні до депресії, аніж ті, котрі мають більший вибір вподобань у мультфільмах. Тому тут теж треба бути уважними і спостерігати. Насправді аніме краще таки із підліткового віку і не давати дивитися дітям до 10 років. Проблема вся в тому, що я до сих пор не поняла, что конкретно его в них привлекает, понимаете, чтобы понять, чтобы ему объяснить, почему нельзя. То есть момент, там, например, ты перевозбуждаешься, ну, он же этого... Насправді, перегляд мультфільмів, як і кіно, відеокліпів – це процес, в першу чергу, пізнавальний. Головний герой-антигерой дуже часто може виступати авторитетом для малят. І саме тому психологи радять батькам вчасно фільтрувати контент, який дивляться їх діти. Наталія Чинталян, Антон Кривобок. Правда тут лайв. Ну, правда ж вам сподобалось відео, яке ви тільки що подивилися? До речі, на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато актуальної інформації. Обов'язково підпишіться. Найцікавіші події, найяскравіші гості і дуже теплі та приємні розмови. Тому будьте з нами, дзенькніть на дзвіночок, щоб бути завжди в центрі подій.